Хмельничанка Ольга розповідає, має вади слуху, чує лише частково, коли одягає слуховий апарат, та не носить його весь час. Тож, коли в Хмельницькому почали лунати перші сирени, сповіщаючи про повітряну тривогу, жінка їх, каже, не почула. За її словами, у сховище так і не побігли б, якби не сестра, яка чує і живе поруч, не почала стукати в двері. Відтоді Ольга не виходить з дому без наплічника, в якому розповідає документи, вода, печиво і іграшки для сина. Перший раз я навіть документи не встигла зібрати, не розуміла, що відбувається. А потім, уже, коли тривога перший раз закінчилась, ми вийшли, тоді все ми підготували, все зрозуміли і тепер носимо з собою. Це все перший раз було дуже раптово. У мене тоді руки навіть трусились. У будинку Ольги немає укриття, тому вона з півторарічним Марком за сигналом повітряної тривоги біжить у сховище за кількадесят метрів. Добігти встигають, каже, за 5 хвилин. Перший раз ми не розуміли, куди. Мене спочатку сестра провела сюди, показала, де в нас укриття. Встигаємо. Якщо він спить, ми криємося в коридорі або в ванні. Додаток до телефону, який сповіщає про повітряну тривогу, людям, які погано чи зовсім не чують, не допомога, каже Ольга. Тож єдиний спосіб оповіщення, каже, письмові повідомлення. Це велика проблема. Хай би хтось перекладав, десь доєднувати в групи. Добре, що групи у нас є в інтернеті, ми так обмінюємося інформацією. Саме в чатах у соцмережах перекладачка жестової мови Оксана Фіновська оповіщає 130 підписників групи про повітряну тривогу. Ми вирішили просто допомагати їм, як можемо. І якщо ми чуємо сигнал тривоги, ми почали писати їм, що тривога, виходьте, ховайтеся. Вони користуються інтернетом, вони користуються різними джерелами, які ми намагаємось донести, які є офіційними, щоб не поширювались фейки. Щодо повітряної тривоги, то так, оці візуальні повідомлення, увага, тривога, або увага, відбій повітряної тривоги, це, звичайно, дуже такий видимий сигнал, і вони всі на це реагують. За її словами, люди, які не чують, можуть входити в спілку Українського товариства глухих або мають родичів без вад слуху. Хто не має смартфона, домовляється про оповіщення іншими шляхами. Намагаються передавати дуже швидко, домовляються, хто кому дзвонить, домовляються про зв'язок, що або дзвонять, або пишуть смски, або повідомлення через інтернет. Люди, в яких немає смартфонів, є сусіди, чуючі люди, які знають, що людина не чує і стукають в двері. Нагадаю, у Хмельницькій громаді людей з вадами слуху близько 500, в області – близько 2000. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.